В обласному краєзнавчому музеї Краматорська відкрили виставку національного вбрання. Вона розповідає про моду гуцульських сіл. На Донеччину її привезли з Івано-Франківської області. Побували на відкритті і наші кореспонденти. Старі фотографії, гуцульський одяг на манекенах та анотації, написані шрифтом Брайля. Так виглядає виставка національного вбрання в обласному краєзнавчому музеї. Є на виставці і живі експонати. 13-річні Валентин та Дар'я показують, як виглядали молодята. Це раніше одягали бусу, щоб показати, що багаті люди. Из-за этого означали, что если чем больше костюм, чем больше бусиков, чем больше всего такого, что это люди заможні, багаті. Це дуже старі костюми, які попали сюди. Ми ходили, нам дуже цікаво це все узнати. На відкриття виставки прийшли понад 50 людей. Серед них і Оксана. Жінка каже, вона тут, аби більше дізнатися про історію України. Тому що, я думаю, без фотографій ми не можемо представити, як виглядали люди просто по одежді. Да? Це більше для тих цінителів і працівників вже музею більш-менш зрозуміло. А от для звичайних обивателів, звісно, фотографії дуже допомагають зрозуміти, як це все було в ті времена. На Донеччину виставку привезли з Івано-Франківської області. Вона розповідає про моду гуцульських сіл. Оці от сучасні копії, реконструкції старовинного вбрання виготовили студенти, дуже юні майстри, які самі ще вчаться, з двох навчальних мистецьких закладів – Вижницького коледжу прикладного мистецтва імені Василя Шкрібляка і Косівського інституту прикладного і декоративного мистецтва. Ми порушили оцей музейний принцип, який дратує всіх відвідувачів музеїв – не торкатися руками. І кожен охочий може до них торкнутися, відчути, який він. І це дуже важливо для людей, які мають порушення зору. Триватиме виставка до 6 грудня. Юлія Синельченко, Артем Степанов. Новини на Суспільному.